Полтаві пройде 20-й ювілейний всеукраїнський патріотичний фестиваль мистецтв «Мазепа Фест». Відбудеться це 25 вересня. Власне, про це зараз будемо говорити з нашим гостем. В нашій студії Олег Пустовгар, член правління Полтавського обласного товариства «Просвіта» імені Тараса Шевченка. Хотілося б одразу поговорити про музичну, про рок-частину цього фестивалю. Все ж таки, мабуть, основне, що приваблює усіх шанувальників української музики. Концерт розпочнеться о 15-й годині, наскільки нам відомо, так? Розкажіть нам трішки про наповнення цього концерту. Ну, дивіться, я все ж таки цілком з вами згоден, що рок-частина – це ключове, це як шампур, на який нанизується все решта. Але насправді фестиваль то задумувався як фестиваль мистецтва. І справді первинна назва його була «Рок Мазепа», так пропонували полтавські музиканти. Однак в ході такої дискусії, в такому вузькому форматі між музикантами, між дирекцією фестивалю, все ж таки вийшла на назву «Рок Мазепа». Це було 10 років тому. І тому ми стверджуємо, що фестиваль покликаний популяризувати українське мистецтво у всіх його проявах. Якщо дуже коротко про історичну ретроспективу цього фестивалю, бо насправді він відроджується і живе цього року, але ж уже це фестиваль з відомим ім'ям, з відомим брендом, і він відомий не тільки завдяки рок-музиці. Я, скажімо, нагадаю, що вперше глядачі Полтавської області побачили театральну постановку, виставу «Солодка Даруся» за відомим твором Марія Матіос саме завдяки фестивалю «Мазепа Фест». І, до речі, твір «Солодка Даруся» – це такий, ну, я вважаю Марію Матіос письменницю живим уже класиком завдяки цьому твору. І вона не знала, кому довірити, дуже довго вела переговори з різними театрами і нарешті довірила створити цю виставу Івано-Франківському театру. І один з перших гастролей саме Івано-Франківського театру по твору «Солодка Даруся» відбувся саме в Центральній Україні, відбувся саме у Полтаві. І це був аншлаг, до речі. І приємно, що на ці вистави приходила молодь. Можливо, саме завдяки тому, що вона ходила і на рок-концерти, і її зацікавлювали вже інші види мистецтва. Я нагадаю, що в рамках фестивалю «Мазепа Фест» відбувався і вечір симфонічної музики, за прикладом європейських столиць, за прикладом Відня біля Білої Альтанки, дуже такий тривалий час проходив вечір симфонічної музики. Це були і дні кобзарського мистецтва, і дні етнічної музики, от, і виставки української моди. Можна досить довго перелічувати різні види мистецтва. Я лише скажу, що якщо говорити про українське кіно як явище, то це були покази різних українських фільмів, як художніх, так і документальних, так і мультфільмів, анімаційних фільмів. І традиційно дні українського кіно збирали теж аншлаги на Мазепа-фесті. Але до речі, в рамках українського кіно відбувся показ фільму «Молитва за гетьмана Мазепу» у палаці Дозвілля «Листопад». Здається, це вже був, я вже не пригадую точно, здається, був це 2008 рік чи 2007 рік. То вміщує палац Дозвілля «Листопад» 1200 глядачів, і зал теж був переповнений. От, тобто «Мазепа Фест» традиційно викликає інтерес, але ви маєте рацію, що рок-музика – це такий кістяк цього фестивалю, і рок-сцена буде розгорнута вже о 15-й годині 25-го числа. Цього року ми робимо вхід платним. Була дискусія, чи робити платним вхід, чи ні. Попередні 9 Мазепа-фестів це був безкоштовний вхід, але все ж таки дійшли такої думки, що за українське мистецтво треба платити. 50 гривень – це не така вже й велика сума, щоб можна вибрати, чи посидіти вдома на дивані, чи все ж таки завітати на Мазепа-фест. Іноді молодь тратить на пиво більше суми, ніж 50 гривень. Так що я думаю, що це не повинно стати на заваді. От. А взагалі-то рок-сцена буде працювати, як я вже сказав, з 15-ї години, і розпочнеться фестиваль таким салютом на честь захисників України всіх епох, починаючи від воєнно-політичного виступу гетьмана Івана Мазепи проти Московії і закінчуючи
чи нинішніми героями російсько-української війни, антитерористичної операції, які і зараз продовжують справу Мазепи на сході України, захищаючи Україну від російських окупантів. І фактично ця рок-частина фестивалю буде розділена на три менші такі частини. І розпочнеться фестиваль, назвали це так, Полтавський рок-парад. Тому що вирішено оргкомітетом фестивалю представити полтавські рок-групи максимально. Іноді ми, ну так ставалося на попередніх фестивалях, оскільки він всеукраїнський, то приїздили із Суми, з Вінниці, з Харкова, із Києва, з Івано-Франківська, з Львова, з Рівного. Іноді полтавські гурти страждали від цього. Так, просто багато наших жителів просто не знають, що досить багато полтавських гуртів, які можуть заявити про себе і не гірше виступати. І вони якісні, і вони не гірші, ніж ті ж із Сум, чи з Черкас, чи... А фестиваль відбувається у Полтаві, то чому б не дати не презентувати саме своїх полтавських? Так. Ну, такий, знаєте, вирішили все ж таки цього року пролобіювати саме полтавські гурти. І їх, наскільки от станом на сьогодні, вже можна стверджувати, що 15 полтавських гуртів точно виступить на великій сцені Мазепа-фесту. Музична пауза, подарунок від гурту «Трансформер». Грати хмар, там, де хтось знову нам повертав птахів. Я чекав, я так довго тебе чекав, де ховали за хвилями блискочей, де розбиті коліна, синці та кров, де здавалось, що світ повернувся до нас. Розраховував я на твою любов, я благаю, повертайся у мої сни. Я благаю, повертайся у мої сни. Бо наче птах, там, де музику пили ми, як вино, там, де сніг вперше танув в нас на вустах, ти чекала, але це було давно, де веселки стрічки, що в'язали нас, де кохання зелене, як саду трава, де той день, коли ми зупиняли час, де лунали слова, ті твої слова, я благаю, повертайся. Так, якщо вас зацікавив цей захід, то дійсно ви можете детальніше дізнатися, афіші є доступні в соціальних мережах. Дійсно, мені здається, такий захід, який поєднує і історію України, і ті події, які відбуваються зараз в нашій Україні, і взагалі музичне мистецтво. Такий своєрідний перегук відбувається з тим, що дійсно дуже багато хто говорить, що сучасна українська музика – це не формат, і ось в такому перекличці такі між історичними подіями, ті, що зараз на Україні, та музичними якимись подобаннями буде і проведений цей фестиваль. Але, звісно ж, в першій частині нашої розмови ми говорили про те, що не лише рок-музика – це мета фестивалю, але ще й інші заходи будуть проведені. Розкажіть нам, будь ласка, детальніше про це.
З 10-ї години, вже з 10-ї години, можливо, комусь рок-музика не подобається, але з 10-ї години вже ранку буде розташовано містечко майстрів, і з 10-ї до 8-ї години вечора буде функціонувати виставка майстрів народного мистецтва. Також з 10-ї години ранку і до 8-ї години вечора буде діяти виставка української літератури, українських видавництв. Тому, якщо хто не зміг, а це нормально, не зміг побувати на Всеукраїнському форумі видавців у Львові, це найбільша подія культурна в сфері літератури року, то він зможе прийти на Мазепа-фест і придбати собі книгу або знайомитися з сучасними літературними новинками. Де це буде діяти містечко майстрів? Це все біля співочого поля? Це все буде біля співочого поля. Оце дві такі культурні локації поруч із співочим полем. Ще буде з 12-ї години і до 6-ї вечора такий козацька тематика, козацькі забави, куліш козацький. Можна, так що полтавці, приходьте, спробуйте козацького кулешу. Кожен може підійти і спробувати куліш? Я сподіваюся, що так. Принаймні так обіцяли козацькі формування, які там до цього долучені, їх у нас не так і мало. От, але я хотів би ще на чому акцентувати і поінформувати телеглядачів. Ви знаєте, іноді доводилось чути, як це трошки і кумедно, але і сумно від деякої молоді, що от я чув там в маршрутці молодь між собою розмовляє, а хто такий Мазепа? Та це, наверное, рок-музикант. Ну, якщо фестиваль названий Мазепа-фест, то асоціюється з рок-музикантом. З одного боку кумедно, але з іншого боку є така частина молоді, яка мало чим цікавиться, не знає українську історію. Але ж насправді протягом усіх років існування Мазепа-фесту актуалізувалося питання встановлення пам'ятника гетьману Мазепі, збиралися кошти на пам'ятник Мазепі. І слава Богу, що зараз у Полтаві вже є і вулиця гетьмана Мазепи, перейменована колишня Калініна. Є і пам'ятник, монументальний, величний пам'ятник на Соборному Майдані. Тому фактично відкриття Мазепа-фесту відбудеться біля пам'ятника Мазепі 25 числа у неділю о 13 годині 30 хвилин. І це буде таке мистецько-громадське дійство, яке ми назвали «Мазепа-фест вшановує гетьмана Івана Мазепу». Туди прийдуть покласти квіти до пам'ятника і рок-музиканти, і міністр культури Євген Нищук, і міністр молоді і спорту Ігор Жданов. А до речі, і Міністерство молоді і спорту, і Міністерство культури дуже вагому підтримку надали, передусім фінансову і організаційну фестивалю. Туди запрошений і голова обласної державної адміністрації, і голова обласної ради. Туди запрошені козачата полку імені Івана Сірка із інтернату, який номер 2, який очолює Алевтина Ключинська. Ми запрошуємо туди всіх полтавців. Там Тарас Компаніченко вже не в рок-обробці, а в традиційній етно в своєму виконанні заспіває пісні на слова гетьмана Івана Мазепи. І найвідомішу пісню на його слова «Всі покою щире прагнуть», який звучить ідея єдності українського народу. От там буде освячено священниками Української православної церкви Київського патріархату великий прапор, який потім уже о 15-й годині буде піднято на щоглі поруч із рок-сценою, поруч із співочим полем. І акція десь ця триватиме вшанування гетьмана Мазепи протягом години, і потім ходою такої учасники цього дійства пройдуться Полтавою до пам'ятника Тарасу Шевченку. Там просто покладемо квіти до пам'ятника Тарасу Шевченку. Це йому належать слова «Наша дума, наша пісня не умре, не загине». А це, власне, ідея фестивалю. Він присвячений гетьману Івану Мазепі і відродженню української пісні, і думи, і так далі. І далі хода піде до співочого поля. От такий буде захід о 13:30. Ми вважаємо його важливим, тому що ми хочемо цим і показати, а чому ж фестиваль має ім'я Мазепи. І не тільки тому, що він підняв шаблю проти московської окупації, але це гетьман, який об'єднав і правобережну Україну, і лівобережну, і при ньому в часи козацької держави Гетьманщини українська культура, українська наука –
українське мистецтво. Ми вам дякуємо. І я вам теж дякую. Бажаємо 25 успіхів. Вересня, неділя, вихідний день. Вся молодь, вся Полтава на Мазепа-фест. Іншої альтернативи бути не може.